Гроші отримали маріупольським лікарям, які борються з коронавірусом, виплатили 300% зарплати. Проте надходжень від держави поки жодних. З різних номерів вони телефонують по кілька разів на день та залякують кредитами. Як захиститися від аферистів? Салони краси та барбершопи відкрилися. Чи дотримуються перукарі карантинних правил та чи збільшаться ціни на послуги? Вітаю вас у студії Наталя Дєдова. Ці та інші новини вже готові розповісти наші кореспонденти. У Маріуполі нові захворілі на коронавірус. Серед них один медик. Минулої доби лабораторно підтвердили 11 результатів у 8 чоловіків та 3 жінок. Вік інфікованих від 15 до 83 років. На своїй сторінці у Фейсбуці голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко повідомив, 3 нові пацієнти у нашому місті з кола контактних осіб, яким наявність вірусу діагностували раніше. По решті випадків інформація обробляється. Майже 1,5 мільйона гривень на надбавки медикам. У Маріуполі лікарям, які борються з коронавірусом, виплатили 300% зарплати. Гроші виділили з міського бюджету. Чи всі отримали кошти та коли нарахують виплати від держави, розповість Валентина Чурікова. У лікарні швидкої допомоги нині 13 пацієнтів, хворих на COVID-19. Уперше з коронавірусом лікарі зіткнулися тут у середині березня. В кожен бокс двері віддільна, больний не проходить через все відділення. Із 8 до 8 працює пані Олена. Медсестра каже, графік не змінився, але роботи додалося. Зміна розпочинається з захисних костюмів і дезінфекції. Усього у відділенні працюють 36 фахівців. В прямому контакті з цими хворими, робить капельниці, тобто нагинається. Ці капельниці в 2 перчатках робляться. Це дуже важко знайти вени, це довше гаразд, в щитках. Ще у березні уряд пообіцяв медикам надбавки, але гроші й досі не надійшли, кажуть у лікарні. 300% виплат до зарплати фахівці, які працюють з хворими на коронавірус, отримали з міського бюджету. На це у муніципалітеті виділили майже 1,5 мільйона гривень. Половина місяця марта. Плюс апрель, ну вот практически по сегодняшний день, пока карантин не закончен, пока находятся больные на лечении, они будут получать деньги за счет городского бюджета, потому что центральные деньги пока что еще до нас не дошли. Надбавку отримали спеціалісти інфекційного відділення лікарні швидкої медичної допомоги та дитячого інфекційного відділення 4-ї лікарні. Усього 97 лікарів, медсестер, санітарів і лаборантів. Чтобы вы чувствовали заботу со стороны города, со стороны жителей, что вы сегодня наши герои, стоите на фронте, вы защищаете сегодня наших детей от той невидимой болезни, которая, к сожалению, пришла в нашу страну и в наш город. Поэтому вам огромное слово благодарности и спасибо за вашу работу. У профільному міністерстві пообіцяли, надбавки почнуть надходити вже цього тижня. Затримали виплати через зміни до держбюджету. Для підтримки українських лікарів держава виділила майже 16 мільярдів гривень. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Утеплюють стіни та оновлюють фундамент. У Маріуполі продовжують капітальний ремонт дитячого регіонального інфекційного центру. Він працюватиме на базі 4-ї міської лікарні. Це спільний медичний проєкт муніципалітету та групи «Медінвест». 4-та міська лікарня – капітальний ремонт приміщень. Незабаром тут відкриють дитячий регіональний інфекційний центр. Тут обслуговуватимуть близько 100 тисяч пацієнтів. Современная, полностью оборудованная реанимация, которая дает возможность быстро реагировать на те случаи, когда необходима экстренная помощь ребенку. С каждым годом появляются более сложные направления штампов гриппа, пневмонии и так далее. Мы должны с этим всем качественно бороться, мы должны создать условия для наших врачей и маленьких пациентов для быстрого и качественного выздоровления. Окрім реанімаційного відділення, ще з'явиться бактеріальна лабораторія. Зараз тут оновлюють підлогу та утеплюють стіни.
Чтобы до конца июля данный объект, ну, данное второе отделение было полностью отдано медикам. Соответственно, переселяется первое отделение и приступаем туда. К дню города вот эта часть у нас полностью должна быть отдана медикам. Цьогоріч на реалізацію проєкту виділили 17 мільйонів гривень. Усього три етапи. Перший – капітальний ремонт другого інфекційного відділення. Його фінансує група «Мединвест», яка надала 10 мільйонів гривень. В період боротьби з цією пандемією найголовніше, звісно, підтримати це здравоохранення, яке буде точно одним з найкращим в області. Тут буде найкраще обладнання. Також до цього ми 7 мільйонів гривень виділили для боротьби з пандемією. І ми в трьох лікарнях построїли кислородні пости і кислородопроводи. Мединвест нам допомагає на протязі 20 років. Вносить свою лепту, забезпечує обладнанням. Мединвест – це, пожалуй, наш найнадіжніший партнер. Центр розрахований на 85 ліжкомісць. И у нас есть важно, что есть стратегические партнеры, компания «Мединвест», которая, не колеблясь, понимает, что дети – это наше будущее, принимает такие важные решения, находясь в кризисе, находит финансовые возможности, чтобы сегодня таким финансовым плечом помочь городу создать такой мощный региональный центр, где будет сосредоточена вся экспертиза, соответственно, здесь будут лучшие врачи. Пообіцяли, повністю оновлений інфекційний центр працюватиме вже наступного року. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Стріляють із забороненої зброї. Минулої доби противник 9 разів порушив режим тиші. Внаслідок ворожих обстрілів двоє захисників України отримали поранення, один загинув. Також під час планових занять в районі проведення операції Об'єднаних сил загинуло двоє армійців. Усі обставини з'ясовуються. А сьогодні під вогонь потрапили наші позиції неподалік Авдіївки, Верхньоторецького, Зайцевого та хутора Вільного. Минулося без втрат. Ситуація контрольована, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Телефонних шахрайств знову більше в Україні. Аферисти дзвонять по кілька разів на день з різних номерів, щоб дістати жертву. Залякують кредитами, у яких ви нібито вказані поручителем. Що робити в такому разі та як себе захистити? Нещодавно шахраї дісталися й до мене. Протягом останніх двох тижнів надзвонювали на мобільний з різних номерів і повідомляли нібито мій номер телефону вказаний у кредиті невідомого чоловіка. Просили терміново зателефонувати за вказаним номером, але варто набрати такий, і з вашого мобільного спишуть усі кошти. Аферисти можуть повідомляти ваші реальні паспортні дані, номер ідентифікаційного коду та адресу прописки. Це свідчить про те, що вони користуються краденою інформаційною базою, яку придбали у інших шахраїв. А ще можуть просити дані ваших карток, нібито щоб перевірити, чи справді у вас немає кредитів. Ні за яких обставин не повідомляйте нікому свої персональні дані. Найправильніше – це перервати контакт з аферистом і в подальшому взагалі не відповідати на дзвінки. Я заблокувала близько 20 різних номерів, а через програму перевірки контактів побачила, що це справді шахраї. Якщо вам і далі телефонують з інших номерів, адвокатка радить записувати розмови на аудіо. Ви записуєте телефонну розмову, про що йде мова, і дізнаєтесь, хто вам телефонує, з якого приводу, чи є якісь офіційні документи. А тоді пишете заяву до поліції, додаєте аудіозапис та скріни всіх номерів, з яких вам телефонували. Це можна зробити й онлайн на сайті кіберполіції. Ви можете говорити про збір персональних даних, це є порушення недоторканності приватного життя, фактично збір незаконних даних. І пам'ятайте, стати поручителем за чиїмось кредитом можна лише, якщо ви офіційно уклали з банком договір поруки в письмовій формі. В усіх інших випадках будьте певні, вам телефонують шахраї. Сервісні центри МВС працюють. Відсьогодні приймають лише за електронною чергою. Які послуги продовжують надавати онлайн, а які поки недоступні? Та як реагують на нововведення містяни, дізнавалася Карина Анциферова. Сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Близько півтора місяці пан Руслан не міг переоформити автомобіль. Та й після відкриття установи було не так легко записатися до спеціалістів. Звісно, складно було сюди потрапити. Дали горячий номер, на котором можно дозвониться и записаться.
Ну, очень сложно дозвонився, где-то 2,5 часа. Прийняли нормально. Обслужили очень быстро. Сьогодні в центрі пані Світлана складає теоретичний іспит з водіння. Розповідає, навчання в автошколі почала в січні, а посвідчення мала отримати ще 2 місяці тому. Мені позвонив інструктор з автошколи, в якій я навчалась, і пригласив на здачу екзамену на получение прав. Перенесли, мы должны были сдавать экзамены 25 марта, но в связи с карантином их перенесли. Під час іспиту в класі обов'язково дотримуються дистанції та контролюють кількість учнів. Та практичних іспитів на даний момент немає, за ускладненням у зв'язку з карантином. Проходять тільки теоретичні іспити, приходять курсанти з автошкіл і назначаємо графік, составляємо графік, по якому вони приходять. Попередньо через електронну чергу дозволено один чоловік на 10 квадратних метрів. У нас так садимо через місце, не більше 5, виходить. Від сьогодні в установі приймають лише за електронною чергою. Та обов'язково з дотриманням усіх заходів безпеки – дистанція, маски та антисептики. Відвідати сервісний центр можливо лише за попереднім записом електронного функціоналу, який розміщений на сайті головного сервісного центру. Але якщо є клієнти, у яких відсутня можливість, надаються послуги в місті Волноваха та в місті Краматорськ за попереднім записом за телефоном регіонального сервісного центру 0629 40 41 40. Аби зареєструватися в чергу онлайн, необхідно авторизуватися, додати кваліфікаційний електронний підпис, Mobile ID або Bank ID. Також подати документи та замовити довідки можна на сайті сервісного центру МВС. Проте, щоб їх забрати, треба записатися заздалегідь. Карина Анциферо, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Перше дистанційне засідання у Маріуполі. Завтра депутати міськради проведуть онлайн-сесію. Планують розглянути 4 питання, які пов'язані з протидією коронавірусу. Зв'яжуться через відеоплатформу Zoom, а голосуватимуть в системі «Єдність». Ми її протестували, вона у нас працювала коректно. Всі голосування і кожен голос захищений. Поэтому открытость и прозрачность у нас также на первом месте. Распоряжением городского головы мы утвердили порядок проведения онлайн-сессий и четко соблюдаем все правила, которые утверждены законодательным органом. Ринки потроху відкриваються, тому городники везуть на продаж розсаду. Оскільки стане купити корінці помідорів та перцю, та як правильно висаджувати та доглядати за рослинами, аби дочекатися гарного врожаю. Поради збирала Ольга Григор'ян. Проходимо перевірку, все дезінфектори в масках, з екраном, все як положено. Це пані Людмила про те, в яких умовах нині працюють ринки. Сама привезла розсаду. 10 корінців віддає по 15 гривень. За 1,5 години продала майже половину товару. Зараз з пандемією, по-моєму, попит хороший. Люди бояться, що завоза не буде. А ви не боїтеся, а вдруг не завезуть, а вдруг карантин, все перекроють. Треба щось садити, треба трудитися. Пані Марина вже купила перець та баклажани. Радіє, що виторгувала по гарній ціні. Синенькі, по 3 рубля на 4, уступила по 3. Своє садимо ще, але в цьому році щось у нас не зайшло. Продавці зайняли ряди, де зазвичай торгують овочами. Кажуть, на те, аби усе це продати, є лише 2 тижні. Потім розсада переросте і садити її буде запізно. Тому й роблять помірні ціни. На онлайн-продажі й не сподіваються. Через інтернет дуже слабо беруть, дуже слабо. Так що це не варіант. Легше, звісно, краще, коли відкритий ринок. Є розсада для кожного людини, може кожен вибрати на свій кошелечок. В асортименті також корінці кабачків, огірків, капусти. Щоб розсада прижилася, городники радять висаджувати її у певний час. Краще вечором посадити розсаду, не в жару, утром плохо приймається. А ще варто використовувати сітку, що створює тінь, аби під час спеки врожай не погорів. Ольга Григор'ян, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».
Зафарбувати корені та привести до ладу бороду. Салони краси та барбершопи вже приймають перших клієнтів. У більшості закладів робота майстрів розписана по хвилинах. Тож, чи дотримуються там карантинних правил та чи збільшаться ціни на послуги, дізнавалася Анна Мальцева. Независимо от того, карантин или нет, я всегда при клиенте дезинфицирую инструменты, перестрижка, и приступаю к работе. Аби не створювати черг, перукарка Олена приймає по одному клієнту по запису. Майстриня працює у гумових рукавичках та масці. Каже, це дуже незручно. Зразу починаю рватися, тому що зубчики, вони острі. Додає, людей багато, тож у перервах обов'язково дезінфікує приміщення. Крім того, на вході відвідувачі користуються антисептиком, міряють температуру, вдягають маску. Клієнтка Аделіна зазначає, через пов'язку складно дихати, зачіпляється волосся. Проте згодна терпіти, адже на нову зачіску чекала декілька місяців. Запись формувалася задовго до відкриття, клієнти переносились. Свою запись я дуже довго чекала, тому що хочеться виглядати опрятно, хочеться виглядати добре, неважно, карантин чи не карантин, ну, всі ми дівчатки. Відкриття салону з нетерпінням чекали й перукарі. Проте, хоча збитків багато, підвищувати ціни не будуть. Ви знаєте, мені здається, це трохи не по-чоловічески. Я не можу поки підняти. Потому что у людей, у самих же такая ситуация, как и у меня. Первый рабочий день, 12 мая, пришла домой в 11 часов вечера. Но это были сложные окрашивания и стрижки, поэтому так поздно. Потому что всех жалко, всех хочется принять, все ждали, все свои клиенты любимые. А це один з барбершопів Маріуполя. Тут приймають по два відвідувачі. Дистанція між ними майже 2 метри. Майстри працюють у засобах захисту. Інструменти після кожного використання відправляють у спеціальний дезінфектор. Да, очень неудобно. Мастера, конечно, иногда жалуются, потому что целый день проработать на ногах, в маске, в перчатках – это очень сложно, но такие правила, поэтому соблюдаем. Цена всегда одна, заведение у нас только открылось, у нас всегда был ажиотаж, так как мы работаем не первый год. Анастасія додає, клієнтів у перші дні значно більше. Всі дуже чекали відкриття, правил дотримуються та сподіваються, що карантин незабаром скасують. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Її робочий день триває 15 годин і так щодня без вихідних від самого початку пандемії. У лабораторії, де вже 19 років працює Тетяна, дослідження на виявлення коронавірусу проводяться майже безперервно. Занадто багато людей очікують результатів. Де медики знаходять сили на щоденну кропітку працю? Дивіться далі. Вже другий місяць поспіль. Її робочий день починається о 7-й ранку та триває до 10-ї вечора. І жодного вихідного. Багато проходить матеріалу на дослідження іменно на коронавірус, так як зараз пандемія. Процес дослідження безперервний. Упродовж робочого дня є лише кілька пауз, щоб відпочити, поки триває дезінфекція боксу. Під час такої невеличкої перерви ми і зустрілися з Тетяною. Щоб виконати максимально і як більше провести досліджень, ми от в такому режимі працюємо. Буквально півгодини перерви і знову. В лабораторії дотримуються усіх правил безпеки під час роботи з біологічним матеріалом. Втім, для працівників в цьому сенсі мало що змінилося. Вони пильні й уважні, як і завжди. Засобами індивідуального захисту ми забезпечені, ми знаємо, як їх правильно використовувати, ми знаємо, як їх утилізувати і як сам процес проводити так, щоб убезпечити себе і інших від заражень. Через неймовірний графік молодшу дочку Тетяна вимушена була відправити до бабусі. Я з нею не бачилась майже вже 2 місяці. Не можна вийти з процесу і підвести своїх колег. Якщо то кажуть, я лікар, я давала клятву Гіппократа, значить я маю її дотримуватись. І ті, хто не можуть, не витримують цього процесу, вони або вже пішли, або йдуть. Взагалі до пандемії ставиться філософськи. Вважає, що ця ситуація – певний урок для людства. Хвороби є, вони завжди існували. Але ж просто не можна зациклюватися. Хочеться, щоб люди, звісно, зрозуміли і збагнули ми всі, що це випробування. Кожен має переглянути своє відношення до життя, ставлення до інших людей.
Фонд Ріната Ахметова спільно з каналом «Україна» дякує медикам, які протистоять світовій епідемії і рятують наші життя. Юлія Покідіна, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало». Краєзнавчий, художній та народного побуту. Маріупольські музеї відкрилися для відвідувачів. Як культурні заклади працюватимуть в умовах карантину? Та що покажуть вже незабаром? Анна Слюсарова розповість. Художній музей імені Куїнджі. Зали для відвідувачів відкрили від учора. На вході – рукавички та дезінфектор. Одночасно в будівлі має бути не більше 10 осіб. У подвір'ї культурного закладу цієї неділі відбудеться виставка «Просто неба». На терасі першого поверху гратимуть музиканти Маріупольської філармонії. Виставка скульптури із фондом нашого музея в дворі художественного музея. Достаточно интересные авторы, маріупольські скульптори Пацевич, Снурникова, Баранников будут представлены в экспозиции скульпторы Киева и других городов Украины. Мы планируем показать порядка 15 скульптур. А це – внутрішнє подвір'я краєзнавчого музею. Тут покажуть понад 40 кам'яних статуй різних епох. Усі відвідувачі мають бути в масках. Одночасно на екскурсії також не більше 10 осіб з дистанцією 1,5 метра. У нас ізваяння починає з епохи енеоліта, тобто їм більше 5000 років. Затім у нас є ізваяння епохи бронзового віку, скіфські, але їх, кстати, у нас мало, всього лише 2 ізваяння. А в основної состав нашої колекції зваяній – це середньовікове. Усі маріупольські музеї вже працюють. За правилами карантину, в кожному з них має бути не більше одного відвідувача на 10 квадратних метрів, розповідає директорка Наталя Капуснікова. У неділю до Міжнародного дня музеїв виставки «Просто неба» відбудуться зі всіма карантинними правилами. 10 осіб будуть заходити на подвір'я музею в невеличким таким екскурсійним супроводом на 15-20 хвилин. Екскурсії будуть у кожному подвір'ї свої. Наприклад, в нашому краєзнавчому музеї тематика екскурсії буде скіфська половецька кам'яна скульптура. В народному побуті це ремесла жителів Приазов'я. У неділю всі експозиції можна буде відвідати з 14 до 16 години. Вхід вільний. Анна Слюсарева, Євген Бачив. Інформаційна програма «Дзеркало». На цьому я з вами прощаюсь. Залишайтеся на нашому каналі і до зустрічі в ефірі.